Стандарти НАТО. 3 місяці литовці готували у Десні сержантів-інструкторів. Їх підготовка проходила на базі 197-го навчального центру підготовки сержантського складу у селищі Десна на Чернігівщині. Військових привітали міністр оборони краю Литовської Республіки Юозас Олекас та заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігор Долгов. Я радий тому, що тут побачив. У центрі має хорошу перспективу. Нам важливо наголошувати на тому, що литовська сторона робить в цю справу великий внесок. І міністр оборони України вчора за це висловив окрему вдячність міністру оборони Литовської Республіки. 3 місяці сержанти з усіх куточків України під керівництвом литовських інструкторів здобували міжнародний досвід. Усі українські військові вже знаходяться на посадах інструкторів в своїх навчальних центрах і мають можливість передавати свої знання підлеглим. Це перший такий курс, який у нас пройшов у Збройних силах України. На ньому було підготовлено 25 інструкторів, із них 7 інструкторів 197-го центру підготовки сержантського складу. Вони продовжують проводити такий курс в подальшому, в 2017-2018 році. Українські інструктори отримали сертифікат з базової підготовки солдата за методиками НАТО. Коли у навчальних центрах Збройних сил України накопичиться достатня кількість фахових інструкторів, подібний курс підготовки запустять по всій Україні. Але вже зараз фахівці 197-го центру працюють на майбутнє та розширюють можливості свого закладу. Якщо зараз ми можемо готувати лише 60 чоловік, то в подальшому буде більше 200 чоловік за один набір курсантів. Тобто і це будуть готуватися інструктора за 4 напрямками курсу командного лідерства та 2 напрямками сержантів-інструкторів. Вже незабаром центр матиме можливість випускати сержантів-інструкторів базового, підвищеного та академічного рівнів.